Щоб зібрати гроші на дрон для роти 67-ї механізованої бригади, на центральному стадіоні Тернополя організували спортивний фестиваль. Дорослі донатили, а діти грали у футбол, баскетбол та брали участь в естафетах. Вправи з м'ячем виконує 11-річний Марк Стефанів. Хлопець розповідає, відвідує секцію футболу. Я ним займаюся від самого народження практично. Я весь час любив футбол, я вічно був з м'ячем в руках і грав. Я познайомився з багатьма друзями і деякими я досі вожу. Це спортивний фестиваль з нагоди завершення навчального року в соціально-спортивній школі фонду «Реал Мадрид», розповів співорганізатор школи Ярослав Несторович. Як в нашій організації культивуються два види спорту, такі як в ралі, футбол і баскетбол, тому ми проводимо такі два турніри, плюс проводимо донати, збір ЗСУ на дрони. Донатять батьки. Перед тим у нас було зроблено такий анонс, що буде такий донат. Приходять навіть і посторонні люди, не посторонні люди, які знають нас, але такі, в яких діти в нас не займаються, але теж вже бачу, зробили декілька донатів. Так що надіємося, що трошки щось допоможемо. В такому турнірі, в такому заході важко собі спрогнозувати, що можна зібрати, але стараємося зібрати якнайбільше. Буде мало, в кінці своїх додамо. Суму, яку назбирали під час заходу, Ярослав Несторович пообіцяв оприлюднити до кінця тижня. За словами Ярослава Несторовича, соціально-спортивну школу фонду «Реал Мадрид» у Тернополі відвідують 300 дітей. Це діти з малозабезпечених сімей, діти учасників бойових дій та переселенці. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.